Зараз осінь, сезон гострого перцю, і в супермаркеті за дуже приємною ціною можна купити ось такий красивий, соковитий, м'ясистий зелений халапеньо. У мене тут 1,5 кілограми в неочищеному вигляді. Я видалила хвостики, вибрала кісточки і пропустила на м'ясорубку, одразу відкидаючи на сито, щоб прибрати зайву рідину. Перекручений гострий перець викладаю в каструлю з товстим дном, додаю 1 кг цукру, перемішую та ставлю на вогонь. Вогонь має бути помірним, щоб соус не почав пригорати. Варю його 40 хвилин з моменту закипання, а потім вливаю 200 мл 9% оцту і проварюю ще 10 хвилин. А далі розкладаю соус по невеликим і зручним баночкам. Вони в мене вже простерилізовані. Такий соус може зберігатися без холодильнику, а своїм смаком він підкорить всіх, хто любить гостреньке. Соус пасує до багатьох страв, особливо до м'яса та до сиру.